300 європейців. Він бив сьогодні, вчора, 80 дітей. Путін – терорист. Номер один в світі. Немає Бен Ладена. Бен Ладен йому дільонки не годиться. Терорист номер один – це Путін. І путінська Росія. І на сьогодні жертви не закінчуються. І за Путіна терориста. Залаєш ми в злу годину. Залаєш ми в злу годину.